Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube-каналі. Це відео, мабуть, одне із найскладніших для мене особисто на моєму каналі. Я дуже довго намагалася його зняти, кілька разів пробувала, але мені не вдавалося, тому що я не дуже знаю, як мені структурувати мою сьогоднішню розповідь, як зробити її цікавою, не нудною, не дуже довгою і зрозумілою для вас. Тож, це моя чергова спроба. Я сподіваюся, що вона мені вдасться. Власне, про що буде це відео? Як ви можете бачити з назви, в цьому відео я спробую розказати і показати вам, що, де, як краще замовляти з різних розмальовок, з різних художніх матеріалів, як це зробити швидше, надійніше, де можна зекономити на доставці, ну і де що шукати і як, власне, це все замовляти. Ми з вами проговоримо якісь основні моменти, потім я покажу вам дещо краще шукати. Ми з вами розглянемо кілька найпопулярніших сайтів і також, для прикладу, оформимо з вами декілька різних замовлень. Тож я бажаю вам приємного перегляду, я дуже сподіваюся, що це відео буде для вас корисне і обов'язково ставте мені вподобайку і продовжуйте перегляд цього відео. Отже, давайте я почну свою довжелезну розповідь, проте я сподіваюся цікаву і корисну, з мого основного принципу, який звучить так – не де, а що. Тобто вам потрібно орієнтуватися не на те, де ви щось замовляєте, а на те, що ви хочете замовити. І вже відштовхуватися від того, що саме ви хочете придбати. І дивитися, де ви це можете знайти дешевше, де може бути швидша доставка, як це надійніше замовити, де ціна дешевша. Ну і ви мене зрозуміли. Тобто відштовхуватися перше від предмету покупки, а не від місця її покупки. Тому що один і той самий товар в різних місцях може коштувати абсолютно по-різному. Я теж спробую якісь такі основні базисні речі, які я десь пам'ятаю, розказати, де і що краще купувати. Далі давайте я вам розкажу ще декілька слів про доставку, і, мабуть, ми перейдемо з вами до розглядання якихось інтернет-магазинів найпопулярніших. Я вже по ходу буду вам розказувати, де і що я радила б купувати. Власне, з початком повномасштабного вторгнення всі мої закордонні покупки здійснюються виключно новою поштою. Я знаю, що є ще різні перевізники типу Міст Експрес чи ще щось. Звісно ж, в мене є покупки, які приходять мені і Міст Експрес, і Укрпоштою, але це тільки з Аліекспресу. Ми з вами туди теж сьогодні завітаємо, і там вже детальніше ми розглянемо всі ці моменти. Але коли ми говоримо про все, крім Аліекспресу, то я користуюся виключно новою поштою. Чому? Тому що в мене з ними ніколи немає проблем. Доставка завжди дуже швидка. Останні мої замовлення приходили зі Штатів там за 4-5 днів, з Польщі за 2-3 дні. Вони дають завжди промокоди, які можна використовувати для зниження вартості доставки. Власне, нова пошта, крім того, що вона є основним перевізником по Україні, вона надає послуги форвардера. Тобто, що це таке? Якщо ви хочете придбати щось, наприклад, в британському магазині, але магазин не робить доставку в Україну, або ж він робить її, але дуже дорого, і вам зручніше було б отримати її в Британії, проте ви знаходитеся в Україні, нова пошта надає вам адресу вашу в Британії. І ви на їх адресу замовляєте вже собі посилку, і вони, власне, її вам потім доставляють або на ваше відділення, або на ваш поштомат. Цією послугою від нової пошти я користуюся вже, мабуть, роки 4 точно, і чим далі, тим краще стають для мене особисто їх послуги, це стає швидше. Я постійно бачу різні промокоди, де можна зекономити 20-30, буває навіть 40% від вартості доставки, тому я раджу саме нову пошту. Ми також з вами її сьогодні розглянемо особистий кабінет, я покажу вам, як
додавати посилки, власне, в особистий кабінет. Ну і що, давайте далі вже почнімо розглядати різні сайти, і я буду вам показувати, де що краще, як зорієнтуватися і де що купувати. Почнімо наше подальше спілкування в такому форматі. Я буду показувати вам саме екран свого комп'ютера для того, щоб вам зручніше було показувати все, про що я буду говорити. І, власне, давайте ми з вами далі розглянемо декілька магазинів і оформимо декілька замовлень для прикладу, щоб ви бачили і розуміли, як це взагалі робиться. Я такі відео ніколи не знімала, тому абсолютно не розумію, скільки часу в мене це займає. Здогадуюся, що дуже-дуже немало. Давайте ми з вами почнемо з художніх матеріалів. З приводу художніх матеріалів я можу від себе порекомендувати декілька великих художніх магазинів. Перший – це магазин Dick Blick. Цей магазин, він знаходиться в Штатах, він дуже-дуже великий, в нього величезний асортимент, і тут ви можете знайти, ну, мабуть, все, що вам забажається. Одразу скажу, що у 100% випадків я користуюся мобільним телефоном для всіх своїх замовлень, тому, коли я бачу зараз цей магазин в ось такому вигляді, то я можу десь губитися трішки і не надто швидко реагувати на всі зміни, скажімо так, проте я спробую бути якось поростробнішою. Отже, дивіться, що тут ми можемо знайти. Ми можемо тут знайти порізми. Ми бачимо тут, ось у нас є один товар, бачите, ціна від 1 долара 38 центів до 139 доларів 99 центів. До речі, я не пам'ятаю, але мені здається, що якщо увійти в свій акаунт, то ціни тут можуть зменшитися, тому обов'язково всюди реєструйтеся і переглядайте ціни. Не пам'ятаю, просто на деяких сайтах ціна знижується для зареєстрованих клієнтів, а для деяких ні. Не пам'ятаю, як конкретно тут. І тут ми можемо бачити як олівці в наборах, так і, власне, олівці поштучно. Це саме той магазин, де я, власне, і перший свій набір прізм купувала, і там, де я собі поштучно олівці купую, тому я його дуже-дуже раджу. В них така специфічна упаковка, проте все доїжджає завжди цілим. Взагалі, якщо ми подивимося розділ олівців, ось тут ми можемо побачити кольорові олівці, ми з вами бачимо купу-купорі всього різного, це і прізми, поліки, люмінанси, інктенси, олівчики від Dick Blick, їх марка, бачимо лейтфасти, бачимо Pablo, Supercolor Soft, музеї, коротше кажучи, купу різних олівців, абсолютно різної цінової категорії. Бачите, тут є такі простіші олівчики типу Crayol, є і професійні типу люмінансів, тобто величезний вибір. Як ви можете бачити, дуже-дуже багато сторінок. Також тут є і акварельні фарби, і все-все-все. Зараз ви можете побачити в мене таке віконечко, яке дає нам знижку в 5 доларів, якщо ми зробимо замовлення, і замовлення наше буде дорожче, ніж 45 доларів. Я раджу обов'язково користуватися всіма цими пропозиціями, тому що вони працюють. Я користувалася, зараз я просто тут не залогінена, тому вони мені знову випадають, а так вже вони мені не випадають, тому що я вже підписана на новини від цього магазину. Ну, наприклад, давайте подивимося акварельні фарби Даніель Сміт. Я не дуже такий прям щоб акварельний знавець, але знаю, що це хороші якісні круті фарби, тому давайте ми їх і подивимося. Ми бачимо тут теж туби і вартість від 5 доларів до 194, це, мабуть, за якийсь великий набір. І тут ви можете теж бачити різні-різні набори, на кожний ви можете нажати, подивитися, прочитати. Тобто, ну, я думаю, що 90% всіх ваших потреб по художнім матеріалам цей магазин він може покрити. Від себе можу рекомендувати, тому що я багато разів в них замовляла і жодних нюансів, проблем в мене якось ніколи не було. Що ми взагалі, коли ми додаємо щось в кошик,
Давайте додамо щось в кошик і подивимося, що в нас далі відбувається. Я не зможу, на жаль, оформити на цьому відео прямо всі замовлення на всіх сайтах, які вам покажу, але насправді це, ну, я думаю, що не так важко. Можна скористатися перекладачем, зареєструватися. І як, власне, з адресою бути, я вам розкажу пізніше, коли ми будемо з вами розглядати саме нову пошту. А тут я вам просто покажу вже сам кошик. Ми можемо бачити, у мене ось тут ще є товар ручки, тобто тут ви бачите всі ваші товари, бачите поле для вводу промокоду, іноді магазини, вони на електронну пошту надсилають якісь промокоди на знижки, тож я теж, звісно ж, раджу ними користуватися. З приводу оплат на різних сайтах, дивіться, зазвичай доступно два варіанти. Це ви платите або ж кредитною карткою, де вводите реквізити картки, або ж ви платите PayPal. Я взагалі раджу зареєструвати PayPal, він зараз працює повноцінно в Україні, ну, може майже повноцінно, але працює. І я всі свої оплати там, де є PayPal, роблю саме через нього. Це дуже зручно, це надійно в тому сенсі, що якщо щось у вас десь піде не так, то ви можете за допомогою PayPal повернути собі кошти. От. Але, в принципі, мабуть, різниці немає, суму воно однаково знімає. От, в принципі, це магазин з художніми матеріалами, який я можу радити. І ще один досить важливий момент. Нова пошта, та, що знаходиться в Штатах, їх склад знаходиться в Нью-Джерсі. І це податковий штат. Тобто ви маєте розуміти, що всі товари, які ви будете купувати, до них додається податок. Не знаю, до речі, чому нова пошта розмістила свій склад саме в Нью-Джерсі, а не, я не пам'ятаю, там два штати є без податку, забула, які саме, не розумію, чому не там, але ось так. Тому цей момент потрібно враховувати. Не пам'ятаю, знову ж, який відсоток податку, але можете зорієнтуватися, коли я замовляла десь 5 чи 6 книжок, на суму десь приблизно, може, $70-80, то на одну книжку десь додалося по 30 з копійками гривень. Це був податок. Так, перший магазин ми з вами подивилися. Це магазин американський, в якому є, ну, мабуть, все або майже все. Далі магазини британські. Jackson's Art. Я колись дуже часто і дуже багато робила на ньому замовлень, але скажу чесно, що з моменту повномасштабного вторгнення я замовлень тут не робила. Це магазин британський. Він ледь не єдиний на сьогоднішній день, який робить зараз пряму доставку в Україну Укрпоштою. Ви можете замовляти Укрпошту. Я ось тут зараз додам ще скріншот, а хоча, може, я зараз з вами і так зможу зайти, якщо раптом в мене тут щось пам'ятає. Так, дивіться, в мене тут є запам'ятоване, щоб ми з вами просто хоча б орієнтувалися по вартості доставки. Магазин, в принципі, з плюс-мінус тим самим асортиментом, але без американських товарів. Тому, наприклад, Prism, мені здається, ви тут не знайдете. Але теж можемо побачити величезний асортимент і кольорових олівців, і акварельних фарб, акрілової гуаші. До речі, на DeepBlack ви також можете знайти акрілову гуаш, тому що я декілька разів отримувала питання з приводу того, де ж знайти акрілову гуаш. Дивіться, ми зараз з вами повернемося на DeepBlack, я вам покажу. Давайте подивимося. Так, в нас є тут акрилова гуаш тільки від Holbein. Мені здається, ще якась є, але тією я не користувалася. Тут ви можете побачити теж така ж сама ціна. Тобто є ціна за один тюбик і є за величезний набір. І, власне, вже обираєте. На Jackson's ви теж можете знайти акрилову гуаш і від Holbein, і від Turner. Давайте подивимося. Тобто пошук працює дуже добре. І за брендом, і за категорією. Тобто все, що вам
Потрібно, все шукайте, все знайдете, асортименти в магазинах величезні. Тут ми бачимо акрилову гуаш від Turner, вона набагато дешевша. Тут якісь, правда, ціни у нас 11 фунтів. А, ну бо це 100 мл, бачите, це такий величезний в нас тюбик. Якщо ми з вами спробуємо відсортувати від дешевшого, щоб побачити ціну. І ми бачимо, стандартні тюбики по 20 мл коштують 3 фунти і 33 британських копійки. Не знаю, як вони називаються правильно. Turner, він дешевший, ніж Holbein. Він трішки густіший, але, в принципі, я можу радити і одну, і іншу. У мене немає претензій ні до жодного з цих матеріалів. Holbein тут теж, до речі, є. Можете робити пошук по бренду. Так, давайте зараз подивимося. Так, бачите, ми написали з вами Holbein, ми бачимо, що нам магазин пропонує акварелі, гуаш, олівчики, акрилову гуаш і олійні фарби. Давайте також зайдемо з вами в категорію акрилової гуаші. І ми тут бачимо, що вартість від 3 фунтів. Ані, дивіться, в принципі, плюс-мінус така сама вартість, як і в Turner. Але, знову ж, я нагадаю, ви обов'язково заходьте, ну, залогінюйтесь на сайт, тому що при логіні у вас ціни можуть бути інакші. Бачите, ми тут обираємо з вами колір і бачимо вже тут наявність, бачите, 3 фунти, до речі, навіть дешевше, ніж коштує Turner. От такий величезний асортимент, не завжди все може бути в наявності. Бачите, наприклад, 40 мл колір пінк, його в наявності наразі немає, але є на 20 і доступно до покупки. Також давайте з вами подивимося акварельні фарби. Ви бачите ось це кількість брендів, які представлені на сайті Jackson's Art. Ну, до речі, доволі непогана своя лінійка товарів. У мене є пензлики від Jackson's Art. Вони доволі хороші, знаю, що є і в них. І акварельні фарби, ось тут, до речі, ми з вами можемо їх побачити, є в них і суха пастель, тобто асортимент величезний. І знову ж таки, ви можете користуватися як послугами Нової пошти, використовуючи склад в Великій Британії, або ж замовляти напряму з доставкою в Україну. Тут потрібно вже прораховувати, як де буде дешевше, але це знову ж ми з вами вже поговоримо, подивимося тоді, коли ми з вами дійдемо до Нової пошти, я вам трішки вже там розкажу про тарифи. І є ще один магазин, але я навіть не знаю, чи взагалі потрібен він, чи актуальний він, тому що ви, в принципі, в цих двох магазинах вже знайдете купу всього. Але все одно ознайомлю вас з ним, тому що тут я теж робила замовлення. Ага, до речі, ми з вами не подивилися на Джексонсі доставку. Давайте ми додамо з вами щось в кошик. Я повернулася на Jackson's Art для того, щоб додати щось в кошик і проглянути якусь орієнтовну ціну. Дуже довго завантажується. Це в нас такий з вами, знаєте, пробіг по магазинам. Давайте додамо, щоб якась була більша сума, тому що може є якесь мінімальне замовлення. Додаємо до кошика фарбу і йдемо до кошика. Бачимо, що в нас ще тут поліхромоси чомусь в кошику. І дивимося, в мене кошик вийшов на 95 фунтів. Магазин Jackson's Art, до речі, він нараховує бонуси. Бачите, за це замовлення, якщо ми з вами його оформимо, я отримаю 880 поінтів. І я можу використовувати їх на якісь майбутні замовлення. Вони не багато там грошей дають, але ну, кілька доларів знижки ви якби можете отримати. А тут ми можемо бачити, дивіться, мені якраз воно пише, що доставка Royal Mail. Royal Mail – це британська Укрпошта. Вони можуть доставити від 7 до 14 днів і коштувати це буде 7,63. Нагадую, що ціни у фунтах. В принципі, якщо б, наприклад, в них доставка по Британії була безкоштовною, враховуючи, наприклад, вагу оцього всього,
можливо, нам навіть дешевше буде зробити напряму доставку. Проте потрібно враховувати, що доставка з магазину Jackson's Art, якщо вона відбувається новою Укрпоштою, вона не відслідковується. Тобто вам потрібно або там чекати сповіщення в поштову скриньку, або ж там на пошту заходити питати. Ну, принаймні, у мене так було, тому що я тут зробила, ну, я не знаю, замовлень 15-20, напевне, я тут робила, і вона в мене жодного разу не відслідковувалася. Також колись була доступна доставка DHL, швидка доставка за 2 дні, але вона, ну, в них бували акції, коли вона дуже дешевою була, але зазвичай вона дуже дорога, і я нею не дуже радила би вам користуватися. Так, далі. Тобто ми з вами побачили тут асортимент, побачили вартість прямої доставки, плюс-мінус можемо порахувати вартість доставки, якщо ми скористаємося послугами нової пошти. Тут також ви можете побачити поле для вводу промокоду. Обов'язково цим всім користуйтеся. Реєструйтеся на сайті. Реєстрацію, знову ж таки, на кожному сайті я вже не показуватиму, тому що, мабуть, тут ви зможете і самі розібратися. Далі, значить, магазин Cult Pens, який ми почали з вами дивитися і повернулися на Jackson's. Це третій магазин, який я, мабуть, можу радити. Я теж робила багато замовлень у них, і все мені завжди приходило в чудовому стані. В них теж така доволі специфічна упаковка. Чомусь вони не вважають за потрібне там поштучні прізми, наприклад, запаковувати в 30 шарів плівки. Ні, вони там можуть в конвертик покласти. Мені люміки просто в конвертик поклали. Але на диво вони дійшли, і все з ними добре. Тут асортимент, він значно менший. Але тут я купувала товари, яких не було на Jackson's Art, принаймні там роки 3 тому я ним активно користувалася. Тут, наприклад, Luminance, коли вийшли нові кольори, вони тут набагато швидше з'явилися. Ми от можемо побачити в пошук вбити Luminance і подивитися, що в нас тут взагалі є. Тут, бачите, є і поштучні олівчики, тобто ви дивитеся по магазинам, ви зрівнюєте ціни. Бачите, ми з вами у всіх магазинах плюс-мінус проглядаємо однакові товари. Тобто мені, наприклад, потрібні Luminance. Я зайшла на всі 3 сайти, подивилася, де вони є дешевші, подивилася, як мені краще і там дешевше буде їх замовити, і, власне, в тому вже магазині я оформлю замовлення. Тобто я спираюся не на магазин, а на товар, який мене цікавить. Тут те саме. До речі, я раджу вам підписуватися на розсилку, тому що колись в них була дуже хороша акція, мені здається, цілих 15% вони давали знижку на за те, що ви підписуєтеся на їх розсилку, плюс в них кожного місяця є хороші акції, в них дуже часто акції на кольорові олівці, коли там 3 дорівнює 2 чи 2 дорівнює 3, тобто ти там купуєш, наприклад, поліхромус, купив собі 30 поштучних олівців, а заплатив за 20. От, тобто тут в них всі оці акції, вони є на сайті в них, плюс якщо ви підписуєтеся на розсилку, вони вам їх на електронну пошту всі присилають, але тут асортимент, він такий трошки скромніший, але все, що стосується карандаш, все, що стосується дірвент, поски, ви тут знайдете. До речі, Copic теж є маркери, завжди вони тут в наявності, проте, знову ж, так як нова пошта все відправляє авіа, то з маркерами там можуть бути проблеми з авіадоставкою, тому, не знаю, маркери я не замовляла. Отже, що далі? Давайте ми, напевно, з вами далі підемо на нову пошту, а далі з вами подивимося, де як краще розмальовки саме замовляти. Так, в нової пошти є ось їх сайт NP Shopping. Можливо, перервуся, якщо потрібно буде дуже довго заходити. Чомусь мені тут всюди російську воно пхає.
Так. Бачите, так як я тут не залогінена, то мені одразу купу знижок дає. Ось вони пишуть: даруємо 150 гривень для нових клієнтів. Тобто ви реєструєтеся і вже на будь-яку вашу доставочку отримаєте знижку в 150 гривень. Цим всім теж обов'язково раджу користуватися. Я вже не реєструюся, тому що я вже давно зареєстрована, але тут є кнопочка реєстрація, де вона дуже проста, вона елементарна. Вам потрібно ввести, ви бачите, якісь свої дані, прізвище, ім'я, номер телефону, емейл і пароль. І або можете там з Гуглом або Фейсбуком зайти і все. Я вже давно залогінена, тому я просто заходжу. Так, і дивіться, бачу одразу мій особистий кабінет. Бо так виглядає особистий кабінет нової пошти. У мене зараз в роботі є декілька посилок, ось тут ви їх можете бачити, але до цього ми з вами дійдемо пізніше. Власне, дивіться, у нас є тут ось така кнопочка «Кабінет». В кабінеті, саме основне, ми можемо бачити мої адреси для шопінгу. Тобто це ті адреси, які вам надає нова пошта для того, щоб ви могли цю адресу вказувати в якомусь інтернет-магазині. Власне, дивіться, ми з вами бачимо тут, ну, це сортування полів, я цим не користуюся. Тобто, як вам зручніше, щоб там що за чим йшло, воно так трошки міняється в залежності від магазину, воно там може трішки по-різному відображатися. Так, а де в нас тут вибір країни? Ага, ось тут, бо я ж кажу вам, з телефону користуюсь, тому з комп'ютера не одразу можу зорієнтуватися. Бачите, тут воно нам одразу підказочки дає, але давайте якось так, як мені, певно, буде простіше пояснювати. Значить, ми з вами йдемо в кабінет, в мої адреси для шопінгу. І бачимо з лівого боку країни. Це ті країни, ви бачите вже їх доволі багато, такий великий список, і ви тут можете бачити ті країни, в яких у нової пошти є або прям відділення, тому що в деяких країнах вони вже прям відділення повідкривали, а в деяких все ще є лише такий форвардинговий склад. І тут, в залежності від вибраної країни, ви будете мати вибрану адресу. Ось, наприклад, ми бачимо США, ми бачимо ось тут Німеччину, бачите, змінюється адреса. Вона може бути німецькою, або ж ось тут ви можете перемкнутися і побачити, як воно буде англійською. Зверніть увагу на ось цей номер. Зараз я його виділила. Це ваш персональний номер, який обов'язково має бути доданий до адреси. Бачите, ось тут в мене в кінці 49-42. Коли ми подивимося адресу, наприклад, в Польщі, адреса змінюється, а персональний код, ось 49-42, він лишається. Тобто це ваш персональний ідентифікатор, який ви обов'язково маєте не забути вказати. Тобто, в залежності від країни, якщо ви там обрали магазин, наприклад, у Франції, ви хочете щось замовити, ви обираєте собі країну Францію і берете тут дані. Ось тут така зручна кнопочка, яка дозволяє одразу копіювати поле і вносити її туди, цю адресу вже куди вам потрібно, в магазин. Ну, в принципі, щодо адрес шопінгу все досить просто. Є ще один момент, це я вам просто скажу від себе. Наприклад, дивіться, така хитра штучка. Наприклад, бачите, вже додали, нова пошта додала Японію і Південну Корею як країни, в яких вона відкрила склади. Тобто ви можете замовляти і в цих країнах так само просто, як з Польщі або ж з Америки, що вже існує багато років. Але коли, наприклад, не було Південної Кореї, але мені дуже хотілося, коли не було Японії, але мені дуже хотілося, я замовляла товари в японських магазинах, саме на японському Амазоні, з доставкою в Америку. Це був такий крюк, звісно, але воно мені хоча б доходило, тому що прямої доставки через війну немає.
А інакших варіантів я не знайшла. Я чекала там в деяких магазинах бувають дуже великі знижки там на доставки. Я чекала ці знижки, робила доставку в США, і вони вже тоді мені зі Штатів Нова Пошта везла мені посилку в Україну. Але тут, якщо ви раптом вирішите так робити, то будьте дуже обережні. Тому що, наприклад, якби я з Японії обрала собі доставку, ну, наприклад, в Чехію або в Польщу, да, тому що вона нібито ближче, мені з Польщі доставка дешевша, ніж зі Штатів. Це так не працює. Чому? Давайте, до речі, почитаємо. Можливо, тут одразу нам напишуть, де в нас тут є Польща. Ось Польща. І ми дивимося. Ось, дивіться, зверніть увагу, замовляти на склад в Польщі рекомендуємо виключно з європейських інтернет-магазинів. В разі надходження замовлення з Китаю, США, Канади, Кореї, Японії, Туреччини чи Великобританії, ваше замовлення буде повернуто відправнику. От. Тобто, якщо я б замовила на Польщу, воно б мені повернулося назад. От склад в США, він там все приймає. Проте, звісно ж, є дуже багато обмежень, це вже якщо стосується в нас не розмальовок, потрібно бути дуже-дуже уважним. Наприклад, не можна корм для тварин. Я так хотіла замовити, коли в нас зник улюблений корм, то корм не можна замовляти, а смаколики, виявляється, можна. Тобто є дуже багато різних обмежень, тому потрібно уважненько читати. Не всі наші з вами забаганки обмежень немає, крім хіба може маркерів, тому що, ну, але це стосується вже обмежені від Нової Пошти, а саме від маркерів, тому що вони від перепаду тиску можуть десь там в когось вони і течуть, і ще щось. А якщо так замовляєш дорогі маркери, то знаєте, якось так ризикувати теж не дуже б хотілося. Власне, ми подивилися з вами мої адреси для шопінгу. Бачите, тут також воно нам пише, що після оформлення замовлення ви отримуєте обов'язково трек-номер, який ви маєте вказати в своєму особистому кабінеті. Ми з вами це обов'язково зробимо, коли оформимо одне з замовлень в подальшому. Крім того, що тут є мої адреси, ми з вами тут бачимо калькулятор. Це корисно для прорахунку доставки. Дивіться, ми з вами бачимо тут також список країн. Наприклад, давайте подивимося з Польщі посилочку в 0,5 кілограма, тобто таку дуже невелику, якась маленька розмальовочка, наприклад. Вона вам обійдеться в 206 гривень. Але ж ви не забувайте, якщо ви, наприклад, новий користувач, ви отримаєте знижку 150 гривень і заплатите лише там 56 гривень. Дуже часто є різні знижки, промокоди. Тому в мене бувало таке, що в мене доходила доставка до 70 гривень, тобто не за рахунок персональних бонусів, які вам нараховуються, коли ви замовляєте щось. Дивіться, якщо сума у нас 110 доларів стоїть, да, то ми з вами бачимо 206 гривень. Якщо ми з вами поставимо, наприклад, 180 доларів, ми з вами тут будемо бачити орієнтовну суму митних платежів 4,44. Тобто в нас зараз є ліміт, який не потрібно, ну, не потрібно розмитнювати, не потрібно мито сплачувати. Ліміт наш з вами складає в 150 євро. Це десь, мабуть, 160 доларів чи 165 доларів. Тобто до цієї суми ви все привозите без митних платежів. Коли ж сума вашого замовлення вища, то ви отримуєте ось оцю суму, яку ви додатково маєте сплатити. І тоді вже сума з 206 стала 389. Це важливий момент, тож теж враховуйте. До речі, в Нової Пошти в мене були замовлення з розмитненням. В них це все дуже-дуже просто, там оператори вам все допомагають, на пошту присилають, ви там прямо онлайн все це заповнюєте, всі там свої дані вказуєте, тому теж жодних проблем немає. Також в Нової Пошти з'явилася щось така функція, як персональний баєр, але я не користувалася і для себе не бачу необхідності, але просто вам так розкажу, можливо, вам десь колись буде корисно, буде цікаво. Це, власне, людина, яка може щось купити вам в Штатах, якщо вони не можуть вам зробити доставку. І, до речі, дивіться, для цієї послуги в них склад в Делавері, штат, в якому немає податків.
Шкода, що вони свій основний склад не зробили саме в цьому штаті. Але для нас з вами, знову ж, це не потрібно. Я ніколи не користувалась, тому ні відгука не маю, ні сказати не знаю, що про цю послугу. От тому, в принципі, все. Все, що нам потрібно, ми бачимо. Якщо ми перейдемо, до речі, в особистий кабінет, ми тут будемо з вами бачити дві мої відправки, які в роботі, будемо бачити ті, які вже отримані, і архівні. Архівник у мене там безліч, як ви бачите, багато різних доставочок в мене вже є, і всі вони дуже-дуже швидко отримувалися. Ну, ми, власне, з вами додамо сюди відправку через ось цю кнопочку «Додати відправлення», коли ми з вами оформимо якесь замовлення. Так, ну що далі? Вже дуже довго, але я намагаюся вам хоча б щось показати дуже швидко, прям галопом, але щоб хоч щось, можливо, корисне, я зможу вам показати. Власне, далі давайте з розмальовками. До недавніх пір, ми поки з вами подивимося на кабінет нової пошти, коли я скажу кілька слів. До недавніх пір, а точніше до весни 23-го року, існував такий прекрасний, розкішний, чудесний, мій улюблений магазин «Букдепозиторій», в якому був просто гігантський асортимент розмальовок. Там були дуже класні ціни. Якщо ви знаєте, то, наприклад, ті самі корейські розмальовки, які є не дуже дешевими зазвичай, але в Кореї їх ціна складає там 8-12 доларів. І на Букдепозиторії вони продавались за такою ж ціною, ну, там може на 1 долар більше. Тобто вони там продавалися за оригінальними цінами, а плюс цей магазин робив безкоштовну доставку по всьому світу. Приходили вони в Україну дуже швидко, розмальовки. Ну як? Дуже швидко. Укрпоштою, без відстеження, але тижні за два вони приходили. І це було просто розкішно, тому що ви будь-яку розмальовку могли там купити. На жаль, зараз цього магазину вже немає, тому приходиться нам викручуватися з інакшими магазинами. Я покажу декілька з тих, якими я користуюся. Так, давайте почнемо з польського магазину Decomade. Я обожнюю цей магазин, робила замовлення в ньому безліч разів і можу їх рекомендувати як відповідальних людей. Проте знаю, що в деяких дівчат були складнощі з цим магазином, але особисто в мене ні. В мене була лише одна ситуація, коли мені магазин розмальовку переплутав, але ми з честю вийшли з цієї неприємної ситуації, в принципі, лишилися задоволені одне одним. Власне, магазин цей, він спеціалізується саме на розмальовках. Ви тут можете бачити також і різні матеріали, але я від себе скажу, що їх там настільки мало, там нема що дивитися з тих матеріалів, тому тут я раджу дивитися виключно розмальовки. Що це таке в нас цікавеньке, до речі, дивіться, це брелок, так? Брелок з лісовою дівчинкою. В них тут є такий мерч від лісової дівчинки, вони там додали якісь і стікери для записів, от такі різні цікаві штучки. З приводу асортименту, значить, ми тут можемо побачити багато розмальовок саме з Кореї, вони доволі швидко тут з'являються. Я не скажу, звісно, що тут всі розмальовки, але їх тут доволі багато, і найпопулярніші ви точно тут зможете знайти. Ось тут ми з вами можемо бачити список по категоріям, всі розмальовки, які тут є: манга, ельфи, овочі, пори року, давайте пори року подивимося. Ось бачите, різні розмальовочки, можна їх відсортувати там від дорожчого, від дешевшого. Що на Decomade для мене плюс, це перше, наявність корейських розмальовок, наявність деяких європейських розмальовок, таких, наприклад, як розмальовки від Ленки Філоненко, які не продаються там на Амазоні чи інших великих таких магазинах, маркетплейсах. Наприклад, розмальовки від Кароліни Кубіковської ви не знайдете їх, ну, на тому ж самому Амазоні. А ось на Decomade ви можете їх знайти і придбати. До речі, ще пізніше вам швидесенько покажу ще один чеський
магазину, в якому я кілька разів теж робила замовлення, теж дуже хороше. І, до речі, дивіться, така цікавинка, тут є ось ці наші розмальовочки від Ліки Лендл. Вони нам з вами, звісно ж, не потрібні, але просто як така цікавинка, що вони тут є. Наші ціни в мене тут зараз виставлені в злотих. Так, цієї книги в нас в наявності немає, щоб якось орієнтуватися. Дивіться, ось тут є перевидання розмальовки від Кароліни Кобюковської. Ми бачимо тут, по-перше, її статус, тобто вона доступна в нас протягом 48 годин. Тобто це значить, що ця книга фізично є на складі магазину. Тому що може бути таке, що книга доступна, наприклад, там з 10 жовтня, і ви маєте розуміти, що книгу вам раніше, ніж 10 жовтня, ніяк не відправлять. Ми можемо туди її додати до кошика. І бачимо тут, до речі, ціну. Ціна в нас ось така, майже 95 злотих. Ціну ви можете тут собі відображати або в злотих, або в євро. Коли ось тут ми перемикаємося, правда, прапорець британський, але тут ціни в євро, то ми бачимо вартість в 23,15, так? А от 23,15, а там у нас скільки з вами було в злотах, я вже забулася. Зараз ви зрозумієте, до чого я це вам показую. 95 цих злотих, да? Давайте з вами подивимося, скільки це буде коштувати. Злотих в євро. Дивіться, 95 злотих в євро, ми маємо 22,21 євро. Коли ми дивимося, тут переводимо в євро, ми маємо вартість в 23,15. Ну, невелика різниця, але все одно різниця є, майже в 1 євро на одній розмальовці. А якщо ви, наприклад, там замовляєте 5 розмальовок, це вже 5 євро. Тобто на Декомайді краще купувати, коли тут у вас виставлені злоті. Я не знаю, насправді, може воно з картки знімає і більше, але я коли робила, то я порівнювала ціни, коли я одну і ту саму розмальовку там собі і не собі замовляла, то ціни в мене дійсно відрізнялися. Тому трішечки можна зекономити, виставляючи тут ціну саме в злотих. Ну і в кошику вже оформлюєте замовлення. Ви тут можете, звісно, побачити, вас може збити з пантелику, що тут, коли обираєш країну, є Україна, але коли ти її обираєш, у вас недоступна ні оплата, ні доставка, це все нічого недоступне. Ви тут маєте обирати Польщу. Доставка по Польщі від якоїсь суми в них безкоштовна. Бачите, якщо в нас одна книжечка на 23 євро, так, вона в нас має платну доставку. Якщо ж ми її збільшимо, наприклад, дві розмальовочки, ага, доставка все одно платна, напевно, три потрібно додати, все одно платна, та що ж так дорого? Що ж так дорого? Ага, мабуть, від 75 євро, ну, якщо ви там замовляєте собі декілька розмальовок, можливо, ще подарунок комусь, то тоді буде доставка безкоштовна. Якщо навіть у вас одна тут розмальовочка, то доставка по Польщі в них складає 3,66 євро. І це доставка по Польщі, тобто це те, що... Власне, доставка до складу Нової пошти. Ви мене зрозуміли, як працює Нова пошта? В них є склад в Польщі, магазин Декомейт відправляє вашу посилку їм, а вони вже її відправляють вам. Тобто так ви вимушені платити за дві доставки. Але ну, наразі такі реалії, хіба якщо от у вас там велика сума, то якісь магазини роблять вже доставку безкоштовною. Тут ви маєте обирати інпост, тому що поштомати, я, чесно кажучи, не знаю, чи користується Нова пошта поштоматами, чи можуть вони забрати. Я обираю завжди інпост. І ось тут є всі дані ви свої вносите, де ви їх берете. Ви вже пам'ятаєте, де ви їх берете на Новій пошті. Де вони в нас там були? Йдемо з вами в Нову пошту. І заходимо в кабінет, дивимося мої адреси для шопінгу, обираємо тут з вами Польщу, бачимо ось тут нашу адресу, яку ми маємо ось сюди внести. Все, проблем немає,
Оплата, вона тут або на сайті, або теж через PayPal, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто цей магазин я можу радити. Ще один магазин дуже швидко вам покажу і перейдемо з вами до чогось більш глобального. Так, це магазин чеський. Мабуть, якось неправильно написала. Хоча ніби правильно. Ні, правильно написала. Ось так називається магазин. Ви можете подивитися, якщо щось собі записати. Я робила в них замовлення і доставка нової пошти також в мене була протягом 3 днів. Що добре в цього магазину? Тому що ви можете в них купити книжки Клари Маркової. Бачите, вони... Що це, мабуть, помилилася? Ось, дивіться, книжки Клари Маркової. Ми ось всі їх тут з вами можемо бачити. Вони всі в наявності. Бачимо з вами ціну 840 чеських крон. Мені здається, що чеські крони, вони майже як гривні. Може, ну там трішки відрізняється курс, ну, але 840 крон це може 900 гривень. Але я не пам'ятаю, тут потрібно перевіряти. І тут ви бачите кількість, що їх є 9 штучок. Ну, тобто тут ви можете знайти саме розмальовки Клари Маркової, тому що це магазин чеський, і тут воно все є. Також є тут завжди розмальовки Ленки Філоненко, як ви бачите, ось тут вони всі є. Теж ми бачимо ціну, бачимо наявність. До речі, ось ця у нас, бачите, лише одна штучка лишилася, але вони вже в них точно зникали, тому вони будуть зникати, будуть з'являтися. Це саме версія Premium Edition, бачите, вона з спіралькою, тому що, наприклад, ви можете вже зараз знайти розмальовки від Ленки Філоненко на Амазоні, але вони будуть і амазонівської якості. А тут ви можете знайти саме такі. І от різні такі розмальовки, які видаються невеликим тиражем, саме європейських авторів, ви можете тут знайти. Я від себе теж можу радити цей магазин. Також саме на цьому сайті я купувала розмальовку від Владислави Шаферханс. Тут в неї є декілька розмальовок. Так, де тут її інші розмальовки представлені? Ага, дивіться, тієї, що я купувала, щось зараз вже ми її з вами не бачимо. З будиночками сільськими. До речі, ось ця розмальовочка ще дуже класна. Бачите, вона така дуже недорога. О, тобто такі європейські розмальовки, які видаються невеличким тиражем, то можете саме ось тут шукати, можу вам радити. Так, ну що далі? Давайте далі з вами підемо на Amazon, подивимося трішки Amazon. На одному з Амазонів щось з вами оформимо, додамо це в нову пошту, бо вже дуже довго я говорю, але ж, ну, знову ж таки, просто дуже багато, що можу вам показувати. Власне, ми з вами заходимо на Amazon. Взагалі Amazon, він буває американський, буває британський, буває німецький, польський, японський, французький, італійський, канадський. Тобто безліч різних магазинів. І вам потрібно розуміти, де що ви хочете купувати. Ну, давайте, наприклад, поки ви теж подивитеся на ось цю стартову сторіночку Амазону, я вам трішки розкажу. Наприклад, ви хочете купити прізми. Ну, давайте думати, де нам краще купити прізми. Ми з вами вже побачили, що ми можемо їх придбати в магазині DeekBlick, який є американський, купити там американські олівці. Це дуже логічно. Також ви можете їх купити на американському Амазоні. Так, ми тут бачимо, Prismacolor одразу нам видає. Я не залогінена, у мене тут вибрана Україна. Ви зверніть увагу, поки у вас тут стоїть Україна, у вас можуть бути не всі товари показані, не всі товари доступні. Якщо ви тут залогінитеся, виберете адресу в Штатах, ту, яку вам дасть нова пошта, вас тут ви побачите, що всі товари вам доступні, побачите всі доступні ціни. Бачите, в мене вибрана тут Україна, і ми не бачимо з вами
навіть ціни. А, ну хоча дивіться, давайте хоч приблизно тут зрозуміємо, що ціна буде близько 130 доларів. Я вже просто тут не буду залогінюватися для економії часу. Ми з вами зробимо замовлення на іншому Амазоні, на польському саме. От, тобто тут ми бачимо ціну в 130 доларів. Далі давайте з вами для прикладу зайдемо на Амазон польський. Дивіться, зараз ми з вами на польському Амазоні. І тут ви можете бачити, я вже просто підготувалася, залогінилася на польський Амазон. Тут ви можете бачити різні адреси. Коли ми натискаємо, ви бачите моїх 4 різних адреси. Це все адреси від нової пошти. Це адреса в Штатах, друга саме та, що в нас є обраною, це достав адреса в Польщі, Британія і Німеччина. У мене обрана Польща. Давайте тут ми подивимося з вами призма Color. Ви ж розумієте, та, що призми купити в Америці, їх буде дешевше, ніж купити їх в Польщі, тому що це американські олівці. А вартість 1200 злотих, це, мені здається, ледь не 12 тисяч, чи що. Ну, це якось дуже-дуже дорого. Давайте з вами зараз перекладемо. 1200, просто щоб ми з вами вже мали контекст в доларах. Дивіться, 313 доларів у вас набір призм буде коштувати в Польщі. А на Амазоні, ну тут у нас стоїть попередня ціна 130, ну скільки в нас там було воно на Дікблік, ну теж щось близько того. Ну, тобто ви мене зрозуміли, ви маєте орієнтуватися на те, що вам краще купити, що ви хочете купити. І потім вже думати, де це придбати. І розуміти, що європейські товари дешевші будуть в Європі, американські товари дешевші будуть в Америці. Це, в принципі, такий основний принцип, він дуже логічний, проте варто було б все одно його проговорити. От. Ну, наприклад, давайте ми тут подивимося. Я, до речі, саме на польському Амазоні могла б радити вам купувати розмальовки від Ашет і за номерами, і не за номерами. Вони тут нормально коштують, в них тут ціна от 75 злотих, не пам'ятаю, знову ж таки, зараз курс, але це десь 750, мабуть, гривень. Давайте з вами теж подивимося 75 злотих в гривнях, це 805 гривень, тобто майже один до одного злоті з гривнями. Коли ж ви подивитеся цю розмальовку на американському Амазоні, ви побачите її там за значно вищою ціною, тому що це розмальовка французька, тобто європейська. Коли ми з вами заходимо на якусь розмальовочку, ми бачимо з вами її ціну, ми бачимо тут з вами, що безкоштовна доставка, бачите, і вона вже 1 жовтня буде нам доставлена. Ну, класно, але ж врахуйте, що все буде доставлена вона на склад нової пошти. Звідти ще десь 2-3 дні вам потрібно буде почекати, щоб вже отримати свою розмальовку в себе на відділення або ж в себе в поштоматі. Дуже важливий момент. Вам потрібно тут орієнтуватися, дивитися, хто є продавцем цього товару і хто є його відправником. Дивіться, тут написано відправник висилка з Амазону, а продавець Амазон. Може бути інакша ситуація. Зараз ми з вами повернемося на американський Амазон. Тут є ж я просто що не залогінилася, і в мене цього нічого не показує. Я, певно, зараз перервуся, залогінюся, щоб ми з вами вже бачили повну картину. Так, я зайшла в свій аккаунт на вже американському Амазоні для того, щоб ми з вами могли побачити ось цей приклад інакшого продавця, щоб вам було зрозуміліше. Ну, але тут, дивіться, в нас відправляє Амазон, продає Амазон. Чому це важливо? Може бути така ситуація, коли продає хтось інакший, це, в принципі, нічого. А от вам важливо саме звідки доставка. Тому що, якщо тут замість Амазону, того, хто доставляє, буде стояти інший продавець, то ви будете розуміти, що доставка вашого товару буде також здійснюватися від іншого продавця. Чому це важливо? Ну, наприклад, ви замовите, ну, давайте
наприклад, на розмальовках. Ви замовляєте 3 різних розмальовки від 3 різних відправників. Відповідно, вони у вас підуть кожна як окрема посилка. Нова пошта не консолідує посилки. Тобто, якщо вони вам прийшли окремо, вони вам також прийдуть окремо і за кожну ви будете платити теж окремо. Це важливо. Тому тут обов'язково дивіться на те, хто посилочку відправляє. Я робила замовлення з іншим відправником, але я орієнтувалася, що ця посилка в мене поїде окремо і вона не буде плюсуватися ні з якими іншими моїми покупками. Також досить важливий момент. На Амазоні ми можемо з вами бачити не лише нові товари, а і товари, які вже були у використанні. Бачите, тут є такі товари, вони представлені і є їхня кондиція. Very good, мені здається, це не very good. Якщо воно like new, то можна купувати точно. І мені здається, ще якийсь є статус, чи як би це сказати, що в принципі можна брати. Ось дивіться, бачите, like new, тобто вони як нові. Нові ми подивилися з вами 139,99 на Амазоні, а like new будуть $130. Можливо, там буде відкрита упаковка, але ви можете зекономити $9. Ви мене зрозуміли. Якщо ви купуєте very good, то вже може бути і не дуже very good. Іноді додають опис. От, теж дуже важливо, я купувала таким чином розмальовку, яка була в хорошому стані, в неї просто супер обкладинка була трішки пошкоджена. Проте вона мені обійшлася замість там $15, я розмальовку придбала, мені здається, за $5. Ну, тобто дуже-дуже дешево відносно її основної ціни. Тобто можете орієнтуватися, але потрібно враховувати, що якщо б ви знаходилися в Штатах, воно вам не сподобалось, ви його тут же собі назад відправили. Ну і так само в інакшій якійсь країні, де Amazon представлений. Якщо ж ця посилка вам доїде вже в Україну, ви вже в Україні зрозумієте, що щось воно вам не подобається, то я не знаю, як вирішуються ці питання. Тому, скажімо так, я для себе зробила такий висновок, що я не ризикую, особливо з дорогими товарами. А якщо ж я вирішила ризикнути з цією опцією, я роблю це на свій виключно страх і ризик, як я це зробила з розмальовкою. Я ризикнула $5, думаю, отримую добре, отримую погано, значить винна сама, але врешті я отримала хорошу розмальовку, тому враховуйте цей момент. Так, давайте ми з вами, мабуть, щось оформимо. Дивіться, ми, до речі, давайте з вами ще перевіримо, хоча ні, вже не будемо з вами перевіряти ціну на ось ці французькі розмальовки, бо вже і так з вами годину цілу говоримо. Тобто європейські товари краще купувати в європейських відділеннях Амазону, американські товари ми купуємо на американському Амазоні. Доставка від нової пошти, звісно ж, вона має різну вартість по кілограмам. Якщо ми з вами повернемося зараз до нової пошти, зайдемо в калькулятор, подивимося, 0,5 в Штатах нам буде коштувати 288 гривень без усіляких знижок. В Польщі, скільки вона там рахувала, 206 гривень. Тобто різницю ви бачите, але це на 0,5. Якщо це буде у вас щось важке, там, не знаю, там 3 розмальовки, наприклад, 2 кілограми з Польщі коштують нам 544 гривні, з Штатів вони вже коштують нам 742 гривні, тобто десь там на 200 гривень дорожче. Повертаємося з вами далі до Амазону, до польського Амазону. Дивимося, що в мене тут є в кошику. В мене тут є одна розмальовка в кошику. Все ж я вирішила, що я не буду тут оформлювати замовлення, тому що мені якось тут нічого не потрібно. Проте я покажу вам, як на прикладі це робиться, які є, скажімо так, опції. Дивіться, я шукала тут поску. Ми, наприклад, знаходимо потрібну нам поску, дивимося по вартості, наприклад, обираємо ось цей маркер, він коштує в нас 18 злотих, це десь 180-190 гривень. Тут бачимо різні кольори, які можна обрати. Обираємо потрібний нам, наприклад, нехай це буде білий.
і додаємо його до кошика. Ось тут, до речі, ми можемо бачити, що продавець в нас не Amazon, проте відправка відбувається все одно з Amazon. І тут є дуже цінна фраза, яка розказує нам, що безкоштовна доставка в нас буде від 65 злотих. Тобто, якщо я замовлю лише ось такий один маркер, який коштує 14 злотих, він мені буде з платною доставкою. До кошика я його додала. І йдемо з вами до кошика. Дивимося, в нас тут маємо два товари. Ми можемо знімати з них галочки, додавати до них галочки. Тобто, якщо в нас з вами вибрано обидва товари, тут і розмальовка, і маркер, ми з вами маємо загальну суму замовлення в 89 злотих. Тобто доставка нам з вами буде безкоштовною. Якщо ми знімаємо галочку з розмальовки, тобто ми хочемо з вами купити лише один маркер, який коштує в нас 14 злотих, ми з вами натискаємо перейти до фіналізації закупу. І бачимо з вами далі наступне віконечко. Тут ми з вами бачимо адресу доставки. В мене тут, як ви бачите, Нью-Джерсі чомусь змінило на Штати. Ми можемо ось тут натиснути ось цю кнопочку і поміняти адресу на польську. У мене тут всі вони додані, тому що я користувалася різними Амазонами, і німецьким, і польським. Різні адреси додавала, дивилася, що де куди буде зручніше замовляти. Так, використовувати цю адресу. Ось воно нам зараз видасть адресу, видало. Дивіться, і тут ми з вами бачимо ціни. Продукти, тобто 150 гривень буде коштувати маркер, і його доставка буде коштувати 139 гривень. Тобто загальна ціна маркеру нам обійдеться в 290 гривень. Ну, це, в принципі, дорого. І, знову ж таки, Поска – це все ж товар американський, тому краще б його було б шукати на американському Амазоні. Але тут я вам показала просто для прикладу, щоб ви бачили, що якщо доставка у вас менше, якщо замовлення ваше менше, ніж на 65 злотих, то доставка у вас теж буде платною. Тут всі ціни вони показують в гривнях, тому що моя картка вона в гривнях, і ви зможете бачити кінцеву вартість товару. В принципі, все, це вже є оформлення замовлення, ми тільки натискаємо цю жовту кнопочку і замовлення оформлюємо. Але все ж я оформлювати його не буду, тому що маркер за 290 гривень мені не потрібен. Я, до речі, дивилася на ось такий набір. Дивіться, який він гарний, такі приємні кольори. І в мене немає жодного з цих кольорів. Хіба може ось цей айворі в мене є, але він такий корисний, що, в принципі, можна було б мати і запасний. А всіх оцих, мені здається, в мене немає. Проте 109 злотів наразі я не готова витрачати, але от бачите, як асортимент, ви можете бачити, що він доволі широкий навіть тут, навіть на польському Амазоні, ви можете знайти багато американських товарів, проте справа у вартості. Тобто тут краще купувати європейські якісь товари, вони будуть тут значно приємніші за своєю вартістю. Так, подивилися ми з вами Амазони, подивилися ми з вами Декомейт, подивилися по матеріалам, що замовляти. Ну і далі давайте ми подивимося з вами наостанок вже магазин, де я замовляю корейські розмальовки. Цей магазин має назву G-Market. Цей магазин, він є як маркетплейс, тобто працює як наша розетка. Тут є багато різних продавців, і ви можете в них всіх замовляти собі різні товари, це не тільки розмальовки, там є і косметика, і купа-купа всього. Але що стосується косметики, то ви враховуєте, що нова пошта, вона бере виключно за фактичну вагу. Тобто там не важлива об'ємна вага, там важлива тільки фактична вага. Косметика, вона дуже часто важка. І плюс, якщо це спрей, то нова пошта може його не прийняти до перевозки, до авіаперевозки, тому теж потрібно враховувати всі ці моменти. Але так як ми з вами говоримо про розмальовки, то розмальовки взагалі жодних перепон не будуть у вас мати.
потрібно лише обрати, що ж ви хочете придбати. Чому я замовляю тут? Ну, по-перше, сайт англійською, з ним набагато простіше. Через це ціни на всіх корейських магазинах, на всі розмальовки, вони однакові. Тобто в нас є розмальовка, якщо ви її перевернете, побачите там, де є штрих-код, то ви побачите там ціну. І оце офіційна ціна, за якою всі книжки в Кореї мають продаватися, і вони за такою самою ціною продаються. Тобто неважливо, в якому магазині ви їх там замовите, в саме корейському, вони у вас будуть мати однакову ціну. Тому я обираю Gmarket, тому що мені з ним простіше, я вже мала з ним справу, і мені зручно ним користуватися. Єдиний нюанс, але це, на жаль, нюанс працює на абсолютно кожному корейському сайті, що назву вам для пошуку потрібно вводити корейською. Ну, давайте почнемо. У мене тут є заповнена одна назва, книжечка, яку мені потрібно придбати. Я вам зараз її покажу. Ось ми вбиваємо в пошук іерогліфи і бачимо розмальовку, яку я хочу придбати. Бачите, їх тут дуже-дуже багато. Одна сторіночка, але цілих у нас 22 результати. Це все розмальовки від різних продавців. Тобто ви можете обрати продавця, який вам більше буде подобатися. Зверніть увагу, ціна у всіх однакова. Ось перший магазин 10 тисяч вон 800, або ось в доларах 8,48, наступний 8,48, 8,48 і так далі. Тобто всюди вони однакові. Хоча ось десь є 9,43, але це лише один. Бачите, всі інакші, вони мають однакову ціну. Я полюбляю магазин ЄС24, тому що в них все дуже-дуже швидко. Вони можуть і на міжнародку відправити, але знову ж в Україну зараз вони не відправлять. І якщо б вони відправляли, то це був би DHL, який коштував би набагато дорожче самих розмальовок. Тобто ви бачите, ціна, оригінальна ціна корейської книги 8,50 в доларах. Якщо ми її купуємо на тому самому документ, то книжка в нас коштує мінімум 20 з чимось. Але потрібно враховувати, що доставка з Кореї, якщо ж ми з вами подивимося, верніше повернемося на Нову пошту, подивимося, Південна Корея, 0,5. Так, і подивимо, тобто одна розмальовочка, в принципі, вона може бути нам 0,5 по вазі, і ми з вами бачимо її вартість доставки 412 гривень. Тобто ці 8,50 плюсуйте ще майже 10 доларів, і отримуємо розмальовку вже у 19 доларів. І, в принципі, воно те на те і виходить. Але коли ви берете більше, то воно, звісно ж, тоді дешевше. Що я маю на увазі? Якщо ви берете одну розмальовку, вона, наприклад, у вас важить 600 грамів. Ви вже заплатите не за 600 грамів, ви вже заплатите за 1 кілограм. Ну, якщо це якась велика розмальовка, де як от панди, наприклад, вона важка. І вона важить більше, ніж 0,5. Наприклад, тут ми пишемо 1 кілограм, тому що є в Нової пошті певна градація. Вона не може вам пограмно враховувати. От 1 кілограм – 618 гривень. Да? Але якщо ви до неї візьмете ще маленьку розмальовочку, яка образно буде у вас важити там 350 грамів, і у вас дві розмальовки влізуть в цей кілограм, то ви вже за дві заплатите 618. Ну, тобто логіку ви зрозуміли, якщо більше берете, то воно, в принципі, тоді і дешевше виходить вартість. Ще важливий момент. Так як ми знаходимося з вами не в Південній Кореї, і нам досить важливо, щоб нам посилка прийшла. Тобто, щоб всі книги нам прийшли однією посилкою. Тому важливо обирати одного продавця.
тому що я замовляла і в Штати з цього магазину, і замовляла локальну доставку по Кореї. Так от, в Штати вони мені зібрали книжки з різних продавців і однією коробкою відправили в Штати. Все добре. І я подумала, що вони завжди так роблять. І коли я замовила в Корею, ну тобто локальну доставку по країні, мені прийшло дві окремих посилки, які, звісно ж, в мене рахувалися як дві різних посилки, тобто я платила за дві окремі посилки, ви мене зрозуміли. Тому я обираю магазин ЄС-24, тому що в них все є, і це просто мій особистий вибір. В ЄС-24, до речі, є і свій магазин, тобто не через партнера G-Market, а, власне, свій є магазин. Але, знову ж таки, я користуюся G-Market просто тому, що мені так зручно, тут англійською мовою все, і ціни вони однакові. Дивіться, бачимо якийсь купон. Ну, давайте спробуємо, подивимося, що ж це в нас такий за купон. Чи буде воно щось в нас вантажитися, чи не будемо. І подивимося. Ага, тут воно нам пропонує знижки. Я почала розбиратися з цими знижками, але звернула увагу, що тут написано, бачите, виключно міжнародна доставка. Нам вона не цікава, тому і знижку ми, на жаль, скористатися не зможемо. Тому ми з вами повертаємося, додаємо книжку в кошик. Ось у нас тут одна книжечка. Додаємо її в кошик. І продовжуємо шопитися, тому що мені потрібна не одна книжка. Я планую зараз оформити це замовлення до кінця, вже, щоб ви побачили, як це воно все виглядає. Як ви бачите, тут я вже залогінена, тобто я можу бачити і свої якісь попередні замовлення, щоб їх знайти, тому що, знову ж, я користуюся завжди з телефону. Так, Midge Market. Сайт не дуже швидко працює, він такий важкий, повільний, от, ну, проте мені все одно подобається, мені з ним зручно. Так, мої замовлення, бачите, тут написано 0, але це за останній місяць, тобто тут вам потрібно десь обрати. Ага, ось тут ми бачимо кнопочку «Більше» і обираємо за, мабуть, попередній місяць. Ні, нам потрібен ще попередніший, і ми бачимо ось тут замовлення. Я вже замовляла ось цю розмальовку також в ЄС-24, і мені вона тепер знову потрібна, але вже в кількості двох штучок. Ми також додаємо її до кошика. І також я хочу ще одну розмальовочку. Так, я скопіювала її назву на телефоні. І зараз має вона тут з вами з'явитися. Щось довгенько. У мене на телефоні є функція копіювати з фото. Тобто, що я роблю? Я можу сфотографувати обкладинку або зробити скріншот з відео. Ну, якийсь огляд, да, на розмальовку, яка мені сподобалася. І скопіювати там назву і вставити її вже текстом туди, куди мені потрібно. Пробуємо з вами ще раз. Так, бачите, все, тепер є. То щось трошки в нас заглючило. І додаємо книжечку, шукаємо. Мені дуже сподобалася ось ця розмальовка з богинями. Ми також бачимо її у багатьох різних виробників. І тут, як ми пам'ятаємо, ми бачимо, бачите, продавець. І шукаємо ЄС-24. Якщо його не буде, то я просто не буду її оформляти. Ні, вона є, не вдалося зекономити. Візьму. Попередні всі розмальовки, які я додавала не для себе, але, мабуть, щось і собі, мабуть, хочеться. Дивіться, ми тут бачимо, що доставка по Кореї безкоштовна. Тобто, навіть якщо ми з вами замовимо одну розмальовку, у нас тут стоїть вага 0,6. Але це не завжди правда, тому що, дивіться, тут вона у нас стоїть 0,6. А якщо ми подивимося її в інших продавців, вона може в нас
зовсім іншу вагу мати. Я дивилася, тому що книги від 0,5 до 2 кілограмів. Тобто, знаєте, кожен так щось тут у нас не заходить. Ну, добре, ви мене зрозуміли. Тобто, кожен ставить ту вагу, яку він захоче. Так, і додаємо її до кошика. Тобто, фактично, вагу ви можете знати вже тільки, коли нова пошта отримає вашу посилку. Так, все, переходимо в кошик. І дивимося, що ми додали. Має в нас тут бути з вами зараз 4 розмальовки. Дуже довгий сайт, дуже він довго працює. Проте він працює і дозволяє мені робити там ті замовлення, які я хочу. Після того, як ми обрали книги, які ми хочемо замовити, ми переходимо з вами в кошик і бачимо всі книжки, які ми з вами щойно додавали. Бачите, вони відмічені синіми галочками. Тут стоять у нас ціни, кількості, ну і тут ще в нас є далі книжки, які я додавала колись. До речі, ви тут можете бачити, ось тут в нас є назва нашого продавця. Тобто тут є 24. Тобто всі книжки, якщо я зараз замовлю, всі ось ці, вони мені перейдуть всі в одній посилці. Якщо я додам ще ось книжки, бачите, від інакших продавців, то вони вже прийдуть в нас в іншій посилці, тобто вони не будуть по вазі плюсуватися до ось цього нашого замовлення. Як ви розумієте, набагато вигідніше замовити всі розмальовки в одного продавця, щоб мати змогу трішки зекономити на доставці. Всі ці книжки, вони, ну, певна кількість мене більше не цікавить, потрібно буде видалити. А мене цікавлять наразі ось ці 4 розмальовки, які ми з вами додали. Тут ми з вами можемо бачити повну вартість нашого з вами замовлення, це $45. І, ну, дивіться, якщо так порахувати, $45 за 4 розмальовки, ну, нібито нормально недорого. Але якщо ми по новій пошті з вами подивимося, прорахуємо, впишемо сюди з вами 2 кілограми, ми побачимо, що доставка буде коштувати $30, тобто 1236 гривень. Тобто, це якщо влізе в 2 кілограми. Тому що може бути вага і, наприклад, 2,5 кілограми, тоді доставка буде ще дорожчою. Але якщо перерахувати по розмальовкам, то, ну, вийде дешевше, ніж купувати, наприклад, на Декомедіо. Ну, але тут потрібно просто прораховувати, якщо вам одна книжка потрібна, якщо ви хочете і швидше, то воно вам простіше, дешевше буде на Декомедії придбати. Якщо ж вам потрібно декілька розмальовок, так як мені зараз потрібно, то мені вигідніше купити їх на G-Market, плюс цих книжок на Декомеді немає. І тому в мене вибору теж немає. Тобто ми з вами робимо 45, плюс десь плюсуємо ще 30, це якщо нам ще повезе, то ми отримуємо основну вартість десь в $75. Тобто доставка дуже багато додає на вартість самої розмальовки. Але ми з вами трішечки зможемо зекономити на доставці, я це також вам покажу. Власне, книжки в нас обрані. І переходимо з вами до оформлення нашого замовлення. Так, дивимося далі. Далі в нас наступне віконечко. Ми бачимо з вами першу адресу. Бачите, в мене тут ця адреса має назву Корея Нова Пошта. Я її так назвала, але ми тут можемо декілька адрес різних додавати. Ось бачите, в мене раніше була адреса новопоштового складу в Штатах, але я більше ним не користуюся, тому що тепер нова пошта є в Кореї. І зручніше, навіть дешевше замовити саме таким чином. Перевіряємо. Тут ми бачимо одна штучка богині, дві штучки ось ці їжа і одна штучка Dream Love. Так, все, ніби наше замовлення, $45, бачимо ціну, бачимо, що доставка безкоштовна. І далі можемо з вами переходити вже до оплати. Оплату ми можемо здійснювати декількома різними методами. Alipay, ну, у мене такого немає. Це або карткою, або PayPal. Я плачу завжди PayPal, як я вам вже казала. Мені це просто зручно. Натискаємо кнопочку Checkout. Переходимо з вами далі до оплати. Так, дивимося, що в нас там буде далі. Ага, я вже на телефоні бачу, що в мене вже знялися кошти. Тут поки що бачимо з вами білий екран.
І зараз маємо побачити щось приємне, що ваше замовлення оформлене. Також зараз на телефоні паралельно я бачу, вже мені прийшов лист на пошту від PayPal, що я оформлена замовлення. Але тут поки що, бачите, ще чекаємо. Такий сайт не дуже він швидкий. До речі, в нього є вночі якісь технічні години. Я записую це відео вночі. Може, я на них потрапила? А ні, дивіться, ніби все нормально. І все нам пише, що твоє замовлення оформлене. Ми можемо подивитися історію наших замовлень або ж продовжити шопінг. Давайте подивимося історію замовлень, подивимося, що ми з вами замовили. Додамо цю посилку з вами в свій кабінет на новій пошті. І будемо завершувати це відео. А власне, що я роблю далі? Я переходжу в нову пошту, іду в свій кабінет і натискаю цю кнопочку «Додати відправлення». І далі тут все дуже просто, елементарно, воно нам все саме підказує. Дані вашого відправлення. Оберіть країну. Ми обираємо Південна Корея. Оберіть інтернет-магазин. Дивимося, чи є тут серед запропонованих Gmarket. Я... Чи є, чи немає, десь наче був. О, є, дивіться, Gmarket. Він вже, якщо його немає, ви можете просто це написати текстом і все. Ви вже отримали трек номер від інтернет-магазину. Я натискаю ні, тому що моя посилка ще не відправлена. Ми її тільки-тільки з вами створили. Але ну, я вам покажу, що буде далі. Далі ми натискаємо перейти на наступний крок. Тобто ми з вами перший крок вже зробили, далі. Далі ми бачимо деталі замовлення. Назва відправлення. Так, пишемо. Ой, нехай буде ось така назва. Далі ми з вами маємо додати товари. В мене в моєму замовленні три товари, одного з яких дві штучки. Ми маємо все це обов'язково прописати. Якщо ви колись відправляли якісь посилки за кордон, то це все також обов'язково прописується. Ми пишемо тут розмальовка. Назва, вона абсолютно довільна, тим паче це розмальовки корейські, там не зрозуміло, як ту назву писати, тому я пишу просто довільні назви, такі, які мені подобаються. Так, пишу так. Ціна у вонах. Бачите, тут у нас прописана ціна у вонах. Ми перевіряємо, скільки мої були мої богині. 15 300. Сюди пишемо 15 300. Ще один товар, тому що я маю декілька товарів. Далі пишемо далі розмальовка. Пишемо, давайте тут напишемо ще бук, щоб не було питань. Так. Напишемо їжа, чому б і ні. І кількість 2, тому що в нас цієї розмальовки 2 штучки. І так, 32 220, це ж в нас 2. Значить, одна це 16 110. Пишемо тоді ціну 16 110. І ще один товар, третя наша розмальовочка. Розмальовка. Назву. Так, тут теж пишемо. Одна штучка. І її вартість 10 800. 10 800. Так, все, товари ми з вами всі додали, можемо з вами подивитися, перевірити. І далі дуже важливий момент, на якому я завжди акцентую увагу. Дивіться, після того, як ми з вами додали всі товари, це дуже важливо зробити зараз, тому що потім ви цього зробити вже не зможете. Ось тут є поле для промокоду. Якщо ви маєте промокод, обов'язково ним користуйтеся. Я маю ось такий промокод на знижку в 20% Торонто. Ми пишемо сюди промокод, натискаємо «Застосувати».
І дивіться, з'являється в нас ось такий напис, що знижка 20% буде застосована автоматично, коли відправлення надійде до України. Промокод у нас діє для посилочок вагою до 5 кілограмів. Ну, моя буде точно до 5 кілограмів. Ну, тобто вже 20% в п'яту частину ми вже тут можемо з вами зекономити. Плюс тут є бонус, у мене 55 бонусів, але нехай збираються, я поки їх не буду витрачати. Ну і все, перейти на останній крок. Тобто все дуже просто. Нова пошта нам сама показує, що, де, як потрібно додавати. Все, ми тут маємо ввести адресу отримання, у мене вже всі дані тут є, тому я натискаю «Зберегти чернетку». Чому чернетка? Ось тут нам нова пошта підказує, чому це чернетка, тому що ми ще не додали трек-номер. Якщо ви забудете додати трек-номер, ну, зазвичай нова пошта вам просто лист присилає на електронну пошту, що на ваше ім'я там щось надійшло, зайдіть, будь ласка, і завершіть оформлення вашої посилки. Але краще робити це одразу. Чому? Тому що таким чином ваша посилка швидше піде в роботу. Доставку з Кореї я через нову пошту замовляла лише двічі, і вона складала мене один раз десь 2 тижні, один раз трішечки більше. Тобто це така країна, з якої поки найдовше йдуть доставки, тому що зазвичай це до тижня, і все вже є у вас. І ось тут ми можемо з вами бачити дві мої відправки з Німеччини, які їдуть, вони вже в роботі, вони вже відправлені до України, а ось це, яку ми з вами щойно додали, бачите, воно значиться в нас як незавершене відправлення, тому що поки ми не додали трек-номер. Коли ми його отримаємо, бачите, в нас тут є помітка, що ще не відправлена. Але цей магазин, він замовлення відправляє дуже швидко, тобто я впевнена, що вже завтра вони будуть відправлені, я матиму трек-номер і обов'язково додам його до нової пошти, і нова пошта отримає мою посилочку, і одразу вона вже піде в роботу. Так, ну і, власне, все, напевно, до Аліекспресу ми вже з вами не підемо, тому що дуже-дуже-дуже довге вийшло відео. Якщо ви захочете ще окремо якесь відео про Алі, то напишіть, ми з вами якесь окремо, може, коротеньке відео зробимо, щось цікавого можна там знайти і що корисного може бути там для нас. Ну, ось так ми з вами пошопилися. Я спробувала вам розказати, де що краще купувати, що основний принцип – це орієнтуватися не на те, де ви купуєте, а на те, що ви хочете купити, що європейські товари краще купувати в європейських магазинах, американські – в американських, ну, а азійські – в азійських. В принципі, це такі, напевно, основні моменти, плюс показала вам якісь свої улюблені магазини, трішки ми з вами подивилися, що є в асортименті, подивилися на можливості доставки, ознайомилися з кабінетом нової пошти, навіть оформили одне замовлення і, власне, додали його вже до особистого кабінету нової пошти. На жаль, я не змогла зробити це відео якимось швидким, воно вийшло таким дуже довгим, але, знаєте, для мене дуже релаксовим. Я декілька місяців готувалася до зйомки цього відео, пробувала різні формати, щось намагалася знімати, монтувати. У мене це не виходило, я все це видаляла, а потім я вирішила просто зробити собі такий релакс-шопінг разом з вами, і мені, в принципі, вдалося щось зняти, але я не знаю, чи було це вам корисно, цікаво, проте я сподіваюся, що трішки, можливо, я можу прибрати у вас якийсь страх, що, бо я від багатьох дівчат чую, що не вміють замовляти там десь з іноземних магазинів, або бояться, або ще щось. Тому я цим відео намагалася показати вам, що це не складно, нічого страшного в цьому немає, це цікаво, це захоплююче, головне якось тримати себе в руках і щоб це не викликало залежність. Обов'язково напишіть ваш коментар, напишіть ще, що я не сказала, можливо, що вам ще було б цікаво послухати, тому що інформації, ну, дуже багато, тому що я всіма цими магазинами користуюся багато років, і якось все умістити навіть в годину, скільки я говорила, це все дуже-дуже важко. От, тож, буду вам вдячна за кожен ваш перегляд, за кожен коментар.
Ну і до зустрічі, звісно ж, бажаю вам якомога більше часу на улюблене хобі, фінансів, щоб у вас вистачало купувати все, що ви хочете. Ну і, звісно ж, максимально багато натхнення на малювання вже осінніх ілюстрацій. До зустрічі!